Миколаївці у День Святого Миколая принесли свої прикраси на цьогорічну головну ялинку міста. Першу іграшку повісив мер Олександр Сінкевич з написом «Слава ЗСУ» та закликав охочих долучитись до ініціативи. Під кінець дня ялинка у воєнному стилі заповнена різними іграшками, прикрасами ручної роботи, дитячими малюнками та оберегами. Пам'ятник Святому Миколаю у центрі міста обклали захисною спорудою, покрили маскувальною сіткою та ілюмінацією, таким чином створивши мілітарі ялинку. Іграшку ми придбали в магазині, звичайна дерев'яна іграшка, на якій написали побажання, щоб скоріш закінчилась війна. Тому ми з дітьми приїхали повісити на таку гарну ялинку. Ялинка дуже незвичайна. І ми дуже задоволені. Ми повісили іграшку з дому. Минулому році ми її купували. Ялинка, мені подобається. Звісно, вона відповідає сьогоденню і воєнному стану.